Вітаю вас, возлюблені брати і сестри! Послідовне вивчення Святого Письма сьогодні веде нас далі, сторінками євангельської історії. Ми продовжуємо прочитання 6 глави Євангелія від Луки, з якої дізналися про прикликання 12 апостолів на проповідь і проголошення Христом Нагорної проповіді. «І зійшовши з учнями, став Ісус на рівному місці». І багато учнів Його, і безліч народу з усієї Іудеї та Ієрусалима, і приморських місць тирських і сидонських, що прийшли послухати Його і зцілитися від недугів своїх, також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися. І весь народ шукав, щоб доторкнутися до Нього, бо від Нього виходила сила і зціляла всіх. І Він, звівши очі свої на учнів своїх, говорив: «Блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ті, що голодні нині, бо насититесь. Блаженні ті, що плачуть нині, бо втішитесь. Блаженні ви, коли зненавидять вас люди, і коли відлучать вас, і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте в той день і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах. Так робили з пророками батьки їхні». Євангеліє від Луки. Слід зауважити, що на відміну від євангеліста Матфея, в апостола Луки нагорна проповідь представлена у більш стислій редакції та з іншими акцентами. Перш ніж явити світові новий закон, Христос спочатку заглибився у темряву ночі для спілкування з Богом. Плодом його молитви стало обрання 12 апостолів, кожен із яких був названий на ім'я і приготовлений для проповіді Царства Божого по всьому світу. Євангеліст Лука вказує, що разом із апостолами Христос став на рівному місці. Образ Господнього стояння для євангеліста Луки є вираженням величі і повновладдя Ісуса. Рівнинна місцевість – образ безкрайнього простору, якому належить прийняти вчення Господнє. А тому послухати Божу проповідь, прийняти новий закон, зібралася велика кількість його учнів, а також народ з Іудеї, Єрусалима та прибережного регіону Тиру та Сидону. І ось Христос вказує на 4 шляхи до духовних блаженств, висловлені у Нагорній проповіді. «Блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже». Убогі духом – це ті, хто печалиться про власне недостоїнство і постійно звертається у прохальній молитві до милосердя Божого. Таку убогість духу висловлює у 75-му псалмі цар Давид, кажучи: «Прихили, Господи, вухо Твоє і вислухай мене, бо я бідний та убогий». Убогі духом непритворно вважають себе найбільш грішними і в почутті свого недостоїнства змиряються перед Богом, повчає блаженний Феофілакт Болгарський. «Блаженні ті, що голодні нині, бо насититесь». Голод і спрага душі є почуттями духовними. Що ж це за їжа, без якої мучиться і що нею насичується наша душа? По слову Господньому, такою їжею є правда. Спаситель наш Ісус Христос – це вічна божественна правда, є істинною їжею і життям для людської душі. Саме тому Господь інакомовно назвав себе хлібом. «Я є хліб живий, і той, хто їсть цей хліб, буде жити вовіки». Правда, що насичує душу – це свята Євхаристія. Духовно зголоднілі насититься і в цьому світі. Благодатне царство, яке, по слову апостола Павла, є праведність і мир у Дусі Святому, оселиться в серцях їхніх, оживить, наситить і втішить їхні душі. Блаженні ті, що плачуть, бо втішитесь. Ті, що плачуть, це ті, що каються. Вони пізнали суєту і мінливість цього світу. Остаточно переконалися в убогості свого духу. Воістину великий на землі покаянний плач. Ось як про нього говорить преподобний Єфрем Сірін. Покаяння приносить в жертву грішників і знову животворить їх, умертвляє і знову воскрешає із мертвих. Як же це? Слухай. Бере воно грішних і робить їх праведними. Учора були мертві, а сьогодні живі вони для Бога. Покаяння. Учора були чужими, а сьогодні Божі. Учора беззаконні, а сьогодні святі. Блаженні ви, коли зненавидять вас люди. Заради Сина Людського радійте і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах. Господь, возвівши учнів до апостольського служіння, через блаженства і вчення підносить їх
до вищого духовного стану, бо ця проповідь перш за все була адресована саме їм. Слово «зненавидять» дуже точно відображає ставлення світу до християн. Так в історичному контексті виявилось осудження іудеями християн. А в подальші часи люди відлучали християн через їх невідземність, від особистого спілкування, переривали з ними будь-які зв'язки. Через це соціальне випробування проходять християни усіх часів. Напевно, і ви, возлюблені брати і сестри, переживали щось подібне. Згадайте, що кращі люди Старого Завіту, ті, що беззастережно виявляли свою віру у прийдешньому Месію, теж зазнали ганінь і мученицької смерті. Ось як пояснює таку закономірність святитель Василій Великий. Той, хто пізнав Бога, покладає для себе нові устави життя, налаштовуючи душу свою на строгий спосіб діяльності, щоб жодної хвилини часу не залишати без благословіння. При початку важливих і незначних справ такий звертається до Бога. «Не стану думати, – каже він, – нібито щось робиться моїм старанням або трапляється через випадковий збіг обставин. Але на будь-який час я благословлятиму Господа не тільки в добробуті, а й в стражденні часи життя». Саме тому на тих, що плачуть, чекає особливе Христове втішання на небесах. Тоді-то возрадується серце їхнє, тоді Господь відніме усяку сльозу від очей їхніх, читаємо в книзі Откровень. Святоотцівська мудрість дає нам єдину пораду щодо заповідей блаженств. Узагально її можна висловити так. Якщо ти відчуваєш, що в тобі немає достатньо сил, щоб виконати усі 9 заповідей, виконай одну. Вдосконалюйся у її виконанні і зміцнюйся духом. І згодом побачиш, як перейшов до другої, третій і так далі. Бо та духовна радість від виконання Божих заповідей поведе тебе до подальшого втілення спасительних завітів Христа. Так повчає праведний Іоанн Кронштадтський. Нехай же хоч одна настанова Господня чи поради святих отців стануть правдою цього дня життя, щоб нам звеличитися духом і вповні виконати преблагословенні закони Господа нашого Ісуса Христа. Благословенного вам дня, возлюблені брати і сестри!